друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть в коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. У Сирську знайшли винного в харківських провалах. Це генерал-лейтенант ЗСУ, командир 125-ї ОБРМ ТРО Артур Горбенко, в зоні відповідальності якого відбувався глибокий дерибан будівництва захисних споруд і списувалися мільярди державних коштів. Само собою, генерал винен не лише у одному. Він мовчав, бачачи, що відсутність того, про що урочисто заявляли Зеленського міру і Сирський, щоб він і далі мовчав, його залишили на службі. Протягом двох діб 18.06.24-19.06.24 року тимчасовий виконувач повноважень президента України Зеленський був відсутній на робочому місці в обумовлений робочий час з 9 до 19 години. В Україну повернулися Вовочка Єрмак чи тільки відеофона вечірнього відео від Зеленського, пише телеграм-канал ТЗ Інформа. Тим часом, поки Софія Федина від імені опозиції виступає на захист військових і відчайдушно закликає владу схаменутися, щоб зберегти державу, рот опи Безугла стрибає перед камерою і з посмішкою. А ось нова стаття. Залужний вийшов, а М'ясник зайшов, пише професор Зіновій Бібрецький. Як пише іноземна преса, Залужного звільнили за критику наказів президента, у тому числі. Сирський буде виконувати накази, навіть ті, які, можливо, вважає безглуздими. А те, що у рішеннях Зеленського, крім піару, тупості, заздрості, не вбачається нічого, то це вже очевидний факт. Ось у цьому проблема, а не лише в його походженні і батьків на Росії, які можуть стати заручниками. А ще бездурість, і він вже зробив, погодившись стати головнокомандувачем після того, як його, по суті, бойового побратима незаслужено і нагло вигнали. Не працює мобілізація, Сирський відповідав за неї. А відгуки військових про те, що він червоний командир, генерал 200 і так далі, ми вже бачили трагедії на вимогу Єнетряпки, фортеця Бахмута, Соледару, Дебальцево під керівництвом Сирського, і те, що Сирський вже давно дослухався Офісу президента, а не Залужного. Найгірше те, що на сьогодні не залишилося у військовому керівництві людини, яка зможе сказати нашому ні дня, не служившому віртуозу рояльному, ні, Залужний був останнім, а от військовий Роман Мазуренко, пише наступний Геннадій Муженко, не допустили до Генштабу оборони України. Генерала Кривоноса, бувшого заступника секретаря РНБО, який захистив аеропорт Жулян, відсторонили від оборони України. Генерала Марченко, який не дав окупувати Миколаїв і звільнив Миколаївську і частину Херсонської областей, відсторонили. Романа Дудіна, який захистив Харків від окупації, зараз судять. Романа Червінського, розвідника, при якому пройшло безліч таємних спецоперацій, зараз судять. Проти генерала Павловського відкрите кримінальне слідство, йде судовий процес. Заступника Залужного майора Чистякова в день народження підірвали гранатою. Залужного під керівництвом, якщо звільненого Київського, Чернігівського, Сумську, Харківську, Миколаївську, частину Херсонської, частину Запорізької, який затопорив третини Чорноморського флоту Росії одним розчерком пера, звільнили і за ними звільнили ще 16 генералів, яка багата в нас Україна, що так просто під час такої страшної війни розкидається бойовими генералами. А з ким ми, мій народе, ти хочеш виграти війну? З Мар'яною Безуглою, з зрадником Арістовичем, який з'їбався з України, з брехуном Подоляком, політехнологом Єнником, з злодією Кирюшиною Тимошенко, з Кротом Єрмаком, з Чубариком Арахамією, з Колею Катлєтою, з Корабельною Сосною Корнієнко, з Каливаном Стефанчуком, з Зеком Паварознюком, з Дебілом Милофановим, з Урнешлюхою Брехухою Мосійчук, з Клоуном Безсовісним, Янилухом Єнетряпка Бунеутіком, то твої герої. А от офіцер Лапін пише наступне. Кого посадили за операцію «Очко»? Поки я що не знаю, кого за неї посадили, але якщо вони не робитимуть висновків, то звання генерал-м'ясник за Сирським буде закріплятися. У 22-му році, коли його припустили, я казав хлопцю, говорімо по-чесному, нас тоді тріпали, бо в росіян тоді була тотальна перевага. Але якщо сьогодні я бачу, що то по голові з деяких командирів вищого ешелону і незрозуміле питання ротації деяких підрозділів на бойових позиціях, це вже невміле командування і питання не до солдата, не до командира взводу, не до комбата, бо всі вони на полях, а тут питання до тих, хто давав повідомлення, я дізнаюся. Мені хлопці розкажуть, який підрозділ залишив позицію, не повідомив про те, що там вже росіяни декілька днів сидять, і хто їм давав наказ іти на ту позицію. Я говорю не про солдатів, а про офіцерів, які ще мають офіцерську честь і в ній ситуації. Мають просто-напросто думати за своїх солдатів. Гадаю, ми це питання дотиснемо. Якщо ми не аналізуватимемо таких операцій «Очко», то будемо хоронити хлопців, і за граніця нам не поможе, за граніця за нас воювати не пойдет. Я реально знаю, як у нас відбуваються багато ситуацій. У нас компригами стають ті, хто торгує сигаретами з горілками і сіапарами. Йдеться про комприга 128, де був прильот. Ви знаєте, що суд його виправдав, що в його діях немає складу злочину. Це той комбриг, де було построєння солдатів, де кружляв дрон і відбувся прильот, а построєння було для нагородження. І я знаю, хто мав приїхати і кого очікували солдати на построєнні, куди прилетіла ракета і де загинув цвіт артилерії, який мали нагороджувати. Совок сраний, построєння їм бракує
бракує за 20 кілометрів від лінії. Так от, хто призначив комбригом у Шлюбка, який був засуджений іменем України. Він визнав вину, був засуджений і призначений за посаду командира. Треба спитати пана Сирського, це сухопутка комбригів призначає. Сьогодні він виправданий. І на сьогодні, на якій він посаді, цей Шлюбок, це офіцера, суд визнав його невинним. Можливо, визнали невинним, бо повідомили судові, хто мав приїхати. Правда, пане Сирський, я правильно знаю історію чи ні? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!